кав'ярня Монамі – це осередок паризької романтики у самому серці нашого міста. Сьогодні тут французька вечірка. Перепустка для дівчат – червоні губи. Нас запрошено. Ошатна зала, шампанське, круасани, паризькі мотиви у мелодіях. Такий він французький передноворічний романтик кав'ярні Монамі. На тематичний дівич вечір зібралися відомі яскраві панянки нашого міста. Зустрілися, аби погомоніти про святкові приємності, зробити селфі, навести красу у майстрів джі-бару. Вів вечірку Антон Пушкін, розважав чарівних леді, діджей Євген Вербовський, співала французьких пісень, Вероніка Пінчук, фотографував красунь Олександр Гоменюк. Гостину зустрічала усіх власниця кав'ярні, господиня вечора пані Ірина Мудла. Кафе «Монамі» – это кусочек Франции в нашем маленьком городе. На сегодняшний день стало приятно и модно пить шампанское в берете, отдыхать в французской атмосфере, ездить во Францию. Сегодня это ближе. Поэтому мы решили сделать такой маленький праздник для всех девушек. Собрать всех самых красивых девушек в одном месте, позволить себе отдохнуть, перед Новым годом набраться сил и хорошо провести время и зажечь «Монамі». Жодна представниця прекрасної половини на дівич вечорі не залишилась без подарунку. Купони зі знижками від дому шкіри та хутра «Принцес», сертифікати від косметолога, прикраси від дизайнера Катерини Лукашик. Ці та інші подарунки стали чудовими сюрпризами до новорічних свят. Розігрували цього вечора і суперприз – романтичну подорож на двох від туристичної агенції «Анекс Тур». Кафе «Монамі» к нам обратилось. Мы, конечно же, только с радостью всегда в таких мероприятиях участвуем и всегда готовы подарить путевку, пусть она и маленькая, пусть она на пару дней, но все равно, мне кажется, для каждого человека это будет очень приятный подарок. Провести 2-3 дня в любом европейском городе в новогодний период, когда там все сверкает красиво, рождественские ярмарки. Поэтому мы всегда за такие мероприятия и за таких подарков. Французька романтика дівич вечора нікого не залишила байдужою. Відомі бізнес-леді мали змогу врешті відпочити від справ, відчути казкову атмосферу свят, що вже стоять на порозі. Ви знаєте, я такої концентрації красивих жінок в одному місці давно не бачила. Я завжди за любой вихід, за новшество, за змінення, за то, чтобы жизнь не была обыденной, скучной, чтобы она была интересной. И самое главное, когда мы здесь встречаемся, мы общаемся, мы действительно очень многое узнаем, знакомимся с новыми людьми. Настроение замечательное, я люблю новогодние праздники. Мне кажется, что это всегда какое-то состояние сказки, чудо, поэтому это не может не радовать. Взагалі, це дуже чудово створювати такі вечірки, тому що воно дійсно надихає до нових зустрічей, до нових цілей, воно дає, об'єднує. Це дуже цікаво і дуже красиво. «Монамі» за рік роботи стало улюбленим закладом городян і гостей міста. Затишна кав'ярня в серці Вінниці, оповита атмосферою Франції – чудове місце для відпочинку романтичних зустрічей. Керівництво закладу в подальшому обіцяє організовувати не один такий французький сюрприз для старих і нових друзів – подарувати часточку Парижу і яскраві емоції.